Потрібна кров усіх груп резус мінус. У Закарпатській обласній станції переливання нестача крові. Виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак повідомила. Дуже багато реципієнтів із резус негативними групами наразі знаходяться у медзакладах Закарпатської області. Використовується дуже багато компонентів крові. Кров усіх груп резус мінус критично потрібна. Здати кров можуть всі охочі у Закарпатській обласній станції переливання крові з понеділка до п'ятниці із 9 ранку до 14:00 за адресою місто Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15. Донором крові в Україні може бути людина віком від 18 років, вагою від 50 кілограмів. Також для донорства крові та її компонентів є тимчасові протипоказання. З повним переліком протипоказань можна ознайомитися на сайті МОЗ.